на всі 100. 100% енергії ранку. Шановні слухачі, ми продовжуємо нашу ранкову програму «На всі 100». Хочу нагадати, що на студійному годиннику зараз 7.47. Ми працюємо наживо, наш номер 769240. Код нашого міста 0512. Якщо ви щойно прокинулися і долучилися до нас, то ми кажемо вам добрий ранок. І нагадаю, що для вас працює Денис Бобков та Світлана Вовк. Вчора студенти Миколаївського осередку Української академії лідерства побували на пункті пропуску Чонгар з тимчасово окупованого Криму та влаштували там акцію з нагоди 6-ї річниці окупації півострова. Ну і, до речі, більше подробиць про саму акцію «Крим – це Україна», саме таку назву мала ця акція, а також чому важливо підтримувати українців у Криму, розповідають сьогодні гості нашої студії, а саме студенти Миколаївського осередку Української академії лідерства Дар'я Тостенко та Андрій Лісовий. Добрий ранок. Добрий ранок. Добрий ранок. Як у вас настрій, як у вас справи? Ми знаємо, що студенти Української академії лідерства зазвичай прокидаються рано, тобто для вас такий підйом був не новиною, так? Ну, настрій у нас чарівний, тому що день вчора був великий, і прокидатися було набагато легше. Я з міста Суми, навчаюся взагалі в Полтавському осередку, і в Миколаїві ми зараз на ротації, і тому Миколаїв кожного дня я пізнаю новому, тому цікаво, завжди цікаво. Ага, тобто ви не з Миколаївського осередку? Так, ми з Полтавського осередку. Так, ми приїхали на 2 тижні на ротацію, це, власне, вже 2-й тиждень, і в суботу ми вже їдемо на канікули. Тобто, Андрій, ти теж з Полтавського осередку, так, чи ні? Так, я з Полтавського осередку, а Миколаївський осередок поїхав до Львівського. Тобто, ось такий обмін у нас відбувся, правильно? Так. А з якого міста ти? Я з міста Нововолинськ, Волинська область. Ось так. Слухайте, як насправді цікаво відбувається у нас, що з різних куточків України і все це об'єднує, так? Ось те, що відбувається насправді. Ось я хочу більше дізнатись подробицю про акцію «Україна – це Крим». Чи, до речі, долучалися з Миколаївського осередку студенти Української академії лідерства? Чи тільки ось Полтавський осередок там був? Насправді акцію організовували студенти Полтавського осередку, які приїхали на ротацію, тобто ми, представники Меджлісу кримсько-татарського народу та Херсонська ОДА з головою. В честь 6-ї річниці окупації Криму, яка відбулася у 2014 році, ми вирішили поїхати на пункт пропуску Чонгар, щоб провести цю акцію, щоб показати людям, що Україна є єдина, що у нас є спільна мета, це цілісна та незалежна держава, щоб донести людям основний меседж того, що Крим був анексований незаконно, що ні жодна з всесвітніх організацій та держав його не визнала, ні США, ні ЄС, і донести те, що Крим – це Україна. Насправді, так, за останні 100 років, так, майже з часів Другої світової, так, це єдиний такий випадок, коли просто одна держава просто бере і загарбає собі територію іншої держави, і, типу, все так і треба, ми там провели якийсь референдум, щось там хтось проголосував і тому подібне. Ну, насправді так, дійсно, жодна світова держава так не визнає окупацію Криму і не визнає, що Крим – то російська територія. Я заходив на вашу сторінку у Фейсбуці і бачив, там є відео, так, ви були з плакатами, з гаслами, що було написано на цих плакатах? У нас були плакати, і головний меседж – це те, що ми пам'ятаємо, те, що Крим окупований, те, що ми боремося за те, щоб ми були разом і переможемо обов'язково. Також ми зробили, увійшли в цей медний флешмоб, коли люди стоять з картонками і там маркером пишуть. І це пішло від українського хлопця, який написав, наприклад, що листівки вайбер не для листівок, і тому ми вирішили, що ми так можемо вплинути на нашу молоду аудиторію. Може підтримувати, треба український народ, але саме ініціативність треба потребувати від молоді. І тому, наприклад, у нас були таблички, де було написано, наш студент Михайло, він сам з Ялти, вже 6 років він виїхав після референдуму, і вже 6 років він живе у Львові, і він написав собі, що в гостях добре, а вдома краще. Також студенти, які відпочивали в артеці, також написали про те, що в артеку дитинство було незабутнім. Наприклад, я ніколи не була в Криму, і там були таблички про те, що, наприклад, підкорила Говерлу, але хочу на Айпетрі і так далі. А також ще такою нашою особливістю була жива карта України, тому що у нас 38 студентів з 19 регіонів України.
Це і Західна, і Східна Україна, і Південь, Північ. Майже з усіх областей, так? Всі об'єдналися, так? Так, так, 19 регіонів. І тому ми вирішили тримати ці пазли, пазли, які складають разом Україну, а на іншій стороні у нас був Крим, і написано, що Крим – це Україна. І ми співали акапельно гімн, а також співали пісню Скрябіна «Сам собі країна». І ось коли всі ми разом в один голос співали цю пісню «Не стидайся, це твоя країна». Які потім, відчуття? Ну, відчуття, не, їх не передати, тому що ти відчуваєш гордість за те, що ти українець. І відсутність страху, тому що перед нами стояли російські військові на іншій стороні, і вони були з прицілом. І ну, ми не знали, як можуть розвернутися події, але були впевнені, що коли ми разом, то все може бути безпечно. І, а особливо я із Сум, і я не цікавилася історією Криму і кримських татар. І я вчора відчула сором, і ми обговорили зі студентами цю тему, і я дізналася більше нового. І я зрозуміла, що Крим – це не територія, яку ми зараз поки що втратили, а Крим – це люди. Тому що дівчина, яка розповідала… Ну, насправді завжди… Люди, які десь були, подорожували, щось запам'ятали, вони сумують не за тим місцем, а саме за людьми. Тому так, дійсно, можна погодитися якраз тим, що ти сказала. Скажи, будь ласка, ти зазначила, що стояли з прицілом російські військові, так? Окрім військових російських, чи були інші люди? Окрім військових російських, з іншої сторони не було людей, але нас з української сторони підтримували школи, підтримували локальна молодь місцева, також кримсько-татарський народ. Там була ще виставка малюнків дитячих, присвячених Криму. І, наприклад, дівчинка дуже класний вірш розповідала, хлопець грав на скрипці, ми потім могли з ними поспілкуватися. І найцікавіше, що їх ніхто не змушував це робити. І вони приїхали сюди, бо вони відчувають потребу виговоритися і сказати, що така проблема існує, про неї не варто забувати. Так само фішка полягала в тому, що однією з локацій проведення нашої акції була сіра зона, так звана, це міст між Херсонською областю та Республікою Крим, який пролягає над затокою Севаж, і ми повернулися лицевою стороною до окупанта, і російські війська нас фільмували, і також були люди з прицілами. От, але... І цілилися в вас? Ну, чи просто... Зброя на поготові? Так, зброя була на поготові, так. Ну, ми буквально були в метрах 50 від них. Тобто, от, в принципі, більше ніяких рухів у вашу сторону від них не було, тільки прицілили, правильно? Ні, все було безпечно, так, мирно. А чи стикалися ви з неадекватною реакцією перехожих? Одним з аспектів нашої акції було те, що ми роздавали браслетики, на яким написало «Крим – це Україна» по закінченню, і роздавали їх більше місцевим жителям, які перетинали кордон з української сторони на російську. І деякі були випадки, люди, які реагували доволі таки агресивно, говорячи, що вони бояться, що їх просто не пропустять на ту сторону. Можна зрозуміти насправді. Так, звичайно. От, але в більшості сприймали дуже добре і раділи, підтримували нас. Ну ось ви зазначили, ось, ну власне Дар'я зазначила так, що і музичний супровід був, і люди підтримували. Люди теж були такі, які брали картонки, так, папіри, писали щось і просто ставали ось до вашого флешмобу. Чи як це взагалі поєднувалось? І чи знали вони заздалегідь, що ви приїдете туди? Чи для них це було несподіванкою? У нас були люди, які знали заздалегідь і приїхали підтримати нас, і вони приїжджали кожний з прапором України. І це було дуже масштабно, прапор України і прапор Криму, і було дуже багато прапорів, і це вражало. А також ще були люди, які перетинали кордон, і вони про нас не знали. І коли ми прийшли на пункт, там, де реєстрували цих людей, то ці люди посміхалися, вони випивали каву, і потім ми стали співати цю пісню, і вони сказали, що ми молодці, тому що, наприклад, про Українську академію лідерства вони не знали, і те, що ми робимо, воно заслуговує вдячності і поваги. І, наприклад, бабуся, я спитала, як у неї справи, вона сказала, що вона зараз їде додому, і вона дуже рада. Саме до Криму, правда? Так, так. І вона дуже рада, що ми зараз проведемо акцію і поїдемо додому. А вона не може назвати це вже своїм домом, тому що дом в неї забрали. І на мене це дуже сильно вплинуло, і я вирішила, що ми маємо робити від себе по максимуму,
Що, ну, власне, саме тому ви і вирішили підтримувати українців, які там залишилися, і якраз які теж, ну, в них були ця серце душа за те, що все ж таки цей шмат нашої України, він зараз належить якраз. Ну, це саме те відчуття, так, коли ти наче вдома, але і не вдома. Ні. Насправді так, є така думка, що люди доволі агресивно іноді ставляться до людей з Криму, до людей з Донбасу, до тимчасово переміщених осіб. Є таке ось трошки негативне ставлення, не всіх, так, але це спостерігається, і люди чомусь їх звинувачують. Кажуть, що ось це ви наголосували там на тому референдумі, це ви хотіли відділитися. Так, можна сказати, що є і такі. Є і такі кримчани, є і такі люди з Донбасу, які дійсно ходили на ці референдуми, дійсно голосували для того, щоб відділитися від України, там незалежність, республіки і все таке інше. Але наскільки чесні ці голоси були, ми не можемо знати з вами. Так, тим паче, можливо, людей змушували, так? Можливо, люди не зовсім розуміли, що вони роблять, можливо, взагалі людина нікуди не ходила, ні на жодний референдум, і тихенько в неї вдома там в кімнаті висить тихенько маленький прапор України, і вона щодня співає гімн. Ми ж не знаємо, так? Насправді українців потрібно підтримувати, незалежно від того, де вони знаходяться. В Криму, чи то на Донбасі, чи вони знаходяться в Ухані, так, і приїхали до нас на карантин і тому подібне. Ну, насправді так, я теж вважаю, що Україна має бути в першу чергу всередині, в душі людини, правильно? І від цього вже потім починаються її вчинки і думки. Ви згодні з тим, чи вам є що додати? В нас залишається менше хвилини до завершення етеру. На мою думку, це правильно сказано, тому що Україна є в кожному з нас, ми повинні про це пам'ятати. І незалежно від обставин, ми повинні підтримувати людей, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях, та й в Криму, власне, тому що вони також є українці, вони були, є і залишатимуться громадянами України, і незалежно від будь-чого, ми повинні їх підтримувати. Ну і, можливо, саме цей історичний факт, який трапився вчора, згадаємо ми вже наступного року, і якраз ми з вами, друзі, творимо історію, і про це теж не потрібно забувати. Я хочу подякувати студентам Полтавського осередку ОАЛ. 100% енергії ранку.